Інструкція з використання спектрофотометра «Спектрал». В набір входить серветка з мікроволокна для очищення приладу та калібрувальної пластини. Інструкція. Спектрофотометр. Калібрувальна пластина. Ліцензія користувача. Запасна прокладка. Зразок з розміром зернистості. USB-кабель для підключення спектрофотометра до комп'ютера. Калібрування пристрою. Перед початком калібрування увімкніть спектрофотометр, утримуючи кнопку з лівого боку приладу. Коли з'явиться попередження про необхідність калібрування, натисніть «ОК». Вмикаємо налаштування. Далі – калібрування. Спектрофотометр повинен бути правильно розміщений на калібрувальній пластині. Потім запускаємо калібрування. Калібрування необхідно виконувати принаймні кожен 21 день. Однак можна калібрувати частіше, наприклад, коли пристрій залишається в холодному чи жаркому приміщенні, або у випадку великої інтенсивності вимірювання. Після калібрування слід запустити процес самотестування, щоб перевірити всі параметри пристрою. Якщо самоперевірка не виявила жодних відхилень, можна переходити до вимірювання. Першим кроком є підготовка елемента до вимірювання, тобто машинне полірування, щоб усунути подряпини, потертості та матові плями, які впливають на ефект і правильність вимірювання. Приступаємо до вимірювання. Для цього натискаємо на піктограму автомобіля, потім «Додати замовлення», тим самим запускаючи вимірювання. Ставимо прилад на підготовлений елемент. Коли верхнє світло змінюється на зелене, ми робимо 5 послідовних вимірювань, тримаючи прилад нерухомо в одній площині. Спектрофотометр оснащений датчиком температури, що інформує про температуру вимірюваного елемента. Ми рекомендуємо, щоб вимірювана панель була в діапазоні температур від 5 до 35 градусів за Цельсієм. Зробивши 5 правильних вимірювань, ми даємо ім'я замовленню за кодом кольору, якщо виробник його розмістив на кузові. Ми також можемо зберегти вимірювання зі спектрофотометра, використовуючи номери замовлення на ремонт або номерних знаків. Після запуску програми Car Color вставляємо ліцензію користувача в USB-порт комп'ютера. Переконайтеся, що всі поля в програмі Car Color активні. Відкриваємо іконку Discover Color. У нас є можливість вибрати кольорну систему. На водній основі – Wave 2.0, акрилову – 2K, на сольвентній основі – Base 2.0. Після вибору системи активуйте кнопку «Вхід». Підключаємо спектрофотометр до комп'ютера. При правильному підключенні на екрані з'явиться номер ліцензії. У вікні вимірювання після ввімкнення іконки буде відправлено 5 вимірювань з приладу. Система запитає, чи після завантаження ви хочете видалити вимірювання з пристрою. Позначаємо 5 вимірювань, зроблених курсором миші з натиснутою клавішею Ctrl. Переходимо у вікно «Роботи» та натискаємо «Плюс». Тут можна вибрати тип ефектів у рецептурі. Якщо ви не впевнені, на якому ефекті ґрунтується певний колір, виберіть «Невизначено». Наступний параметр – фільтри. Доступні розміри зернистості від X1 до X4. На цьому етапі ми не використовуємо цей фільтр. Якщо після пробного розпилення ми виявимо, що розмір зернистості відрізняється, ми використовуємо зразок розміру зернистості X1 до X4 і вибираємо відповідний розмір зернистості. Потім вибираємо Color Box, на якому ми працюємо, і приймаємо зміни або виконуємо пошук у всій базі даних, не вибираючи Color Box. У вікні внизу переходимо до пошуку. Зеленим кольором система пропонує прийняти рецептури для нанесення переходів. Чим ближче значення в полях форма, результат до і після корекції до нуля, тим ближче колір до місця, де проводилося вимірювання спектрофотометром. Зауважте, що спектрофотометр може вказати правильну відповідність тону кольору серед різних марок автомобілів. У вкладці «Spectral» ви знайдете запис вимірювань спектрофотометра під трьома кутами у вигляді графіка.
Дивлячись на графік, чорна лінія, тобто оригінальна рецептура, і червона лінія, тобто скоригована рецептура, повинні бути близько одна до одної або перетинатись. Якщо лінії перетинаються під певним кутом або проходять далеко одна від одної, це вважається відхиленням кольору. У правій частині вікна формули система показує оригінальну та скориговану рецептури. У Color Box ми знаходимо всі фішки, які позначені зеленим кольором, порівнюємо їх із елементом і вибираємо найближчу. Якщо ми приймаємо підбір кольору, тоді відпускаємо колір на зважування. Якщо фішки з Color Box, вказаного програмою, відрізняються за відповідністю від елементу, переходимо до процедури корекції. Вибираємо рецептуру після корекції і, спускаючись вниз, вмикаємо видаче для програми CarColor. Вводимо необхідну кількість і приступаємо до зважування базового лаку. Мінімальна кількість суміші для пробного розпилення має становити 100 мл, щоб забезпечити відтворюваність кольору. За бажанням, ми можемо роздрукувати рецептуру і наклеїти її на панель для розпилювання. Зверніть увагу на колір фону, тобто ґрунту, від P1 до P5. Готуємо базовий лак за рецептурою. Після підготовки базового лаку виконуємо пробне напилення. Налаштування пістолетів від різних виробників для систем Spectral доступні на сайті. Починаємо з нанесення контактного шару. Потім наносимо перший повний шар. Приблизно через 1-2 хвилини наносимо ще один. Після висихання покривних шарів можна наносити крапельні шари. Ми наносимо їх один за одним при зниженому тиску та зменшеній кількості матеріалу. Після висихання базового шару наносимо два шари безбарвного лаку. Після затвердіння покриття порівнюємо тестове напилення з ремонтованим елементом. Всі рецептури, вписані до програми CarColor, зберігаються у вкладці «Власні рецептури». Коли тестове розпилення автоматичної корекції прийнятне, ми можемо знайти рецептуру із спектрофотометра та зберегти його під своїм іменем. Якщо тестове розпилення автоматичної корекції не прийнятне, ми можемо провести корекцію автоматичної корекції. Для цього у вікні «Формули», вибравши рецептуру після корекції, вмикаємо «Виміряти» і виконуємо одне вимірювання пробного розпилення після корекції. Пам'ятайте, що під час цієї операції спектрофотометр повинен бути підключений до комп'ютера через USB-кабель. Після завершення вимірювання натискаємо кнопку «Виконати корекцію». У вікні «Формули» з'явиться додаткова вкладка з рецептурою наступної корекції PC1. Так само вписуємо рецептуру до програми CarColor, проводимо пробне розпилення і ще раз порівнюємо з елементом. Якщо результат все ще незадовільний, ми можемо зробити ще одну серію корекцій аналогічним способом. Spectral – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.